Добрий, придобрий усім ранок. Ранок сьогодні у нас гарний, морозний. Я вже всіх попорола, корову подоїлась. Добрий ранок! На дворі вже в нас. Видно. От, пішов чоловік, я з ним доручилася. Друзі, кури мої вже ось бігають. Знаєте, сьогодні вода даже перешерхла у курей. Сьогодні у нас перший заморозок. От я вийшла вам оце ж познімати. Ось я через забор так познімаю, на траві біленьке, городи біленькі. От, так що все вже, на городах вже осталось трохи буряка сьогодні. Ну, сьогодні я, мабуть, не встигну його весь почистити, бо треба сир варити. Так, а ну не балуватися. Листочки на деревах, воно на сливі вже видно, що прихватило морозцем. Так що треба викопати георгіни мені осталося і гладіолуси. А так уже все. Передзгіркий. Не знаю, ми його не їмо. Я так його не люблю, як ото люди якось у борщ люблять мочати. І ми так не їмо. От. І треба його вирвати, він один остався. І все. Ну, день сьогодні повинен бути дуже гарним. Чоловік казав, день буде гарний, сонячний, буде тихо, так що будемо працювати. Я буду варити сири, а він піде вивозити з городу траву. От. Так що, друзі, це перший у нас заморозок сьогодні. Да, Рижик, ти не замерз? Рижик, кс-кс-кс, не замерз? Все, кс. Як завжди, получив свою порцію парного молочка. Кекс теж вже поснідав, да? Ася облізується, А, так, правильно. Умиваємо мордочку. Да, покушав мій кексик. Молодець, молодець. Пішла я готувати сніданок гріти. Та й будемо починати працювати щось. Над річкою туман стоїть внизу. Так що такі, друзі, справи. Ну, це заморозок був невеличкий, так що листя ще з горіха падати не буде. Оце як вдаре бравий мороз і починається тоді листопад. Мені так подобається. Хоч і роботи тоді в дворі повно, але починається масовий листопад. А літом, звісно, він нас захищає від спеки. Цей год, ох, і дала спека. Ну, нам було дуже добре, за счет того, що в нас арочка. І ви знаєте, ось під арочкою не промерзло нічого. Гичка лежала у тачці коровці, то нічого. Тут навіть ні вода не пришерхла, нічого. А у курей там пришерхла. Ну, добре, пішла я у кухню, бо я так вже розділася, а тоді думаю, ні, піду ж познімаю, що у нас робиться на дворі. Та й думаю, вам покажу. З вами поділюся, мої дорогі підписчики, мої дорогі друзі. Ну, добре, пішла я. Друзі, на дворі мороз, а я кришу свіжі овочі, помідорчики, огурчики в нас ще є, перчик, смакоту. Зараз будемо снідати, супчик у мене, ну, я все вам покажу. Ось такий у нас сніданочок, суп, дуже смачний, і наші овочі, салатик вкусніший. Так що снідаємо, буде кава ще з молоком, всім смачного. Так, друзі, поки в мене гріється молоко на сир, я повинна замісити тісто на хліб, бо в нас нема хліба. От. Дивіться, будь ласка, я кидаю заморожені дрожжі, ті, що я казала вам, що я морозилася, в теплу воду. В теплу воду. От. Розколочуємо їх, щоб вони розстали. Я ось вінчиком от блендера. Хліб у мене буде состояти із трьох сортів борошна. Значить, те, що в мене, я вам казала, ну, погане таке, треба його допекти, то тоді хуторок і житнє борошно. От. Замісюю я на 750 грам теплої води. Зараз витру камеру, бо його мутно знімаю, бо ззаді камери вікно, і воно видно відсвічує. Тут надо мною горить світло. Не знаю, як поставити ту камеру, але якось так.
Замішую тісто. Уже положила сюди 2 чайні ложечки цукру. І з телефоном вимикається. Значить, 2 чайні ложечки цукру я положила. І 1,5 чайні ложечки солі. Так, тепер я буду сіяти сюди борошно. Я ніколи не важу, скільки. Я бачу на око, скільки мені треба. Добавляю борошно в произвольно. Тобто, скільки хочу того, скільки хочу того і скільки хочу того. Так, друзі, ось замісила я таке сіре тісточко на хліб. Зараз накрию рушничком, поставлю. Хай воно собі всходе. Ну, от, а я буду займатися далі сиром. Отак і працюю. Одну роботу, слідущу роблю бігом. Так, в мене вже нагрівається молочко. Треба вносити закваску. Закваска, ось в мене, вже я в водички її не просто вносила в молоко, а розтворила в водички. Сьогодні так роблю. Так, молочко догрівається вже 31,9. Зараз я буду вимикати. Так, як молочко треба до 32 догріти. Так, вимикаємо і вносимо заквасочку. Вношу закваску. Хорошенько помішаємо. І залишаємо спокої. Тут молочко у мене з шумовочки. Залишаємо спокої десь на 20 хвилин. А я піду зараз, наберу овочів, помідорів, перцю. У мене є баклажани ще. Потім що? Ще моркви, цибулі зараз буду чистити. І зроблю сьогодні ікру. Уже з останніх баклажан, помідори ще в мене там зелених повно будуть спіти. Ще є майже піввідра огірків. О, так що ще смакуємо свіжими овочами. Продовжуємо працювати. Так, друзі, розвела фермент. Буду вносити. Тоді, значить, молочко ми догріємо вже до 42 градусів. І внесемо фермент. Швидше б мені вже убрати ті городи та зайнятися генералкою тут у кухні, бо вже в мене нема сил. Треба все мити, видраювати. Ну, добре, все буде. Все, друзі, буде. Треба і витяжку ось мити, треба і столи всі перемити. В общем, все треба, треба і треба. Ну, нічого, все поробимо, аби тільки Бог дав здоров'я. От, а зараз я вам покажу овочі, я вже перемила і зараз буду їх чистити. Ось все, занесла кавунчик, щоб він нагрівся їсти нам. Оце ж у нас залишилось трошки вже кавунів. Помідори, баклажани, перець і морква. Це ще баклажанчик купований, а то 3 штуки моїх з городу. Так що буду чистити ще зараз овочі і буду готувати ікру. Ну, або рагу овочне, як хочете, так і називайте. Так, друзі, ну ось я і перечистила вже всі овочі, приготувала. От зараз грію молоко до 42 градусів, внесу ось фермент і буде робитися згусток. Показання там в мене плита, буду овочі натру, наріжу. Ні, поки не буду, бо вони ж потемніють. Поставлю кашу якусь варитися. М'ясо в мене вже розморозилося, хочу на сковорідці підсмажити, перетушити м'ясо до каші. І буде ікра. Оце буде такий у нас обід. Ну ось підійшло моє тісто на хліб. Зараз вимісю, положу у форму чи на листик і буду випікати хлібину. Тушкується моє рагу, таке красочне, гарне, кольорове, дуже смачно пахне. Каша вже готова. І посмажу зараз м'ясо.
Ось такі дві хлібини спекла сьогодні, просто батонами. Не було коли мені гратися з ним, от, бо треба бігти працювати. Тільки що подоїла корову, зараз пообідаємо і на буряки. Друзі, прихожу до бабусі у двір, а тут ось такий звірюк. Тхірце чи ласка від накіт задавив, воно за шию загриз. Бачите, яка зараза. Це ж такі курчаток тягають. Ну, у нас тут нема. Зараз птиці. Я йду на буряк. Так, ну от і все, друзі. Померзли наші сьогодні огірки. Так що, що осталось ото у відьорку, те ми й будемо доїдати. От сьогодні ми вирубаємо кукурузу. Тут город ми наш прибрали. Так що, будемо тут тепер доробляти. І все. Привів корову, і тут бігає з нею по городі. Я тобі сказала, припни її і не казися з нею. Бо заробиш зараз. Де пакел твій? Ну так іди возьми, хай стоїть. Вона буде лізти на город. Вона ще піде до Русіка на цей. Ну куди ти до мене її женеш? Іди, бери пакел, прив'язуй. Чую, грається, роботи куча, він грається, бігає. Фу, коротше, нірви намотав. Ну, добре, працюємо. Такий, друзі, вечір у нас гарний. Таке небо розове. Наверно, опять на мороз. Ото там за річкою. Дуже гарно. Зараз 6 годин вечора. Вже майже темно. Я оце, чоловік підкидає в хаті, пішов, поробив свою роботу. Я накришила корові, курей закрила. Зараз принесу нескільки ще дровіняк. І все, йду в хату, бо вже темно. Темніє. Город ми сьогодні прибрали. Все у нас чисто, можна орати. Ще тут в краю викопаю завтра георгіни. Бо тут, що була дома, лопата поламалася, а треба йти та, що у бабусі копає буряк. Завтра вже докопаю, заберу і викопаю георгіни. І гладіолуси в палісаднику. І все. На завтра, мабуть, опять буде заморозок. Мені щось так кажеться, не знаю. Ну, дуже гарно на дворі. От, камера якось так не передає, вже темніше. Камера передає світліше. Ой, так що, друзі, отаке красне, красне, бачите? Мабуть, буде мороз. Ну, нічого, хай собі буде. Вже байдуже, вже все. Уже овочів на городах нас нема. Вогудину з огірків сьогодні всю зірвала. Все, вже готов, все, що є в хаті, доїмо і все. І на цьому цей год завершиться свіжими овочами. Вже зірочку на першу бачу. Вам не буде видно. Не буде. От. Перша зірочка. Ну все, пішла, друзі. Візьму другу, поки ще не так темно. Добрий, придобрий усім вечір. Зараз 10 годин. Ночі, чи, ну, для мене вечора. А я ось кручу, верчу сири. Тут у мене лежить дві косички, я потім вам покажу. Ну, можу показати, отакі красуні. Дивіться, які гарні. Дві косички. Отакі ось гарнюсінькі. І це два сулугуні. І зараз я буду робити розсіл і відправлю на засолку. А ще є три рулета зробила. Зараз їх прикрашу, замотаю і все. Бо рулети соляться відразу, а сулугуні косички ложаться в розсіл. Так що зараз все буде. Друзі, доброго придоброго вечора. Вибачте мене, але сьогодні я зайшла з вами побажати вам доброї ночі. Я тільки-тільки закінчила робити сири. Зробила дві косички. Там я вам показую відео. Зробила два сулугуні по пів кілограма. І зробила три рулети. От. В общем, зайняло це, ну як сказати, це я почала
Де-то около 9, і оце тільки що закінчила, засолила, помила все після того. Ну, в общем, оце так сьогодні пройшов мій день. Все в роботі, все в труді, ну нічого, все добре. Завтра думаю, що ми впораємося з городами. Вибачте, сьогодні я на ваші питання відповідати не буду. Я завтра в завтрашньому відео відповім і за сьогоднішнє відео, і за те, що за вчора знімала, і те, що за сьогодні. Я всі прочитала коментарі, всім дуже дякую. От, всім бажаю всього самого найкращого. Але, друзі, не знаю, щось останнім часом я щось нічого не вспіваю. От, і зараз я хочу піти покупатися і лягати відпочивати, бо завтра знову рано вставати. Всім бажаю тихої, мирної ночі, наскільки це можливо. От, всім бажаю здоров'я, всього самого найкращого. І до завтра. Надіюся, що завтра ми зустрінемося і все буде добре. До побачення. Пока-пока.